Добрий день, українці! Минуло 2 місяці запеклої війни. Наш гуманітарний фронт працює 24/7, щоб забезпечувати потреби армії та допомагати людям по всій Україні. Наразі триває активне відновлення звільнених від російської окупації та військових дій регіонів. За 20 днів дорожники розчистили понад 380 кілометрів доріг і вулиць на Київщині. З них 234 кілометри – це вулиці звільнених від окупантів Ірпіня, Бучі, Бородянки, Ворзеля та Гостомеля. Відсьогодні «Укравтодор» розпочав прибирати вулиці селища Горенка. На 20 тимчасових переправах відновлено рух, ще 4 – в роботі. Завершено прокладання водогону до Ірпіня. Відтепер місто поєднано з водопровідною системою Києва, вода в Ірпінь постачатиметься зі столичних водопровідних станцій. На сьогодні повністю або частково відновлено електропостачання більше ніж у 460 населених пунктах Київської області для 260 тисяч споживачів. У Німішаївській територіальній громаді повністю відновлено надання послуг із централізованого водопостачання. За минулу добу аварійні бригади повністю або частково відновили електропостачання у населених пунктах Бучанського та Вишгородського районів. Відновлено розподіл газу у 111 населених пунктах. Протягом минулої доби піротехнічними підрозділами обстежено понад 500 гектарів території Київщини та знешкоджено 404 вибухонебезпечних предмета. На трасах Чернігівщини продовжується ямковий ремонт покриття гарячим асфальтобетоном. В селах Топчіївка та Якубівка ремонтні бригади відбудовують зруйновані мости. У Харкові відновлено газопостачання у 32 житлових будинках, це понад 1000 квартир. У Дергачах після обстрілу усунуто пошкодження на газопроводі високого тиску. Попри обстріли ворога, в Дергачах заживлено ще 1600 споживачів. В Охтирці комунальні служби продовжують роботи з благоустрою території міста. В Тростянці зроблено ремонт водопроводу. На трасі Суми-Полтава працює 8 одиниць дорожньої техніки. Виконано аварійний ямковий ремонт та облаштовано під'їзд до тимчасового мосту. В Лебедині обстежено 3 житлові будинки. Нагадую, що власники пошкодженого або втраченого майна можуть зареєструвати його у додатку або на сайті «Дія». На Житомирщині продовжується розмінування населених пунктів. В селищі Черняхів комунальні служби активно ремонтують пошкоджені вікна в житлових будинках. В усіх територіальних громадах розбирають завали будівель. Розробити стратегію відбудови та модернізації України – таке завдання поставив президент України Володимир Зеленський. Країна з новим баченням, сучасність, яка змінить радянський підхід в містобудуванні, архітектурі та плануванні території України – це основний вектор розробки плану відновлення та модернізації, над яким ми активно працюємо з усіма муніципальними представниками та обласними військовими адміністраціями. Наше завдання – зробити базу даних потреб всіх населених пунктів країни та розробити концепцію простору кожного населеного пункту – від найменшого села до великого міста. Протягом цього тижня ми отримаємо від усіх балансоутримувачів детальні дані щодо потреб. Після їх консолідації, орієнтовно до 5 травня, ми зможемо перейти до розробки концепції відновлення та модернізації. Протягом цього року ми плануємо надати понад 53 тисячі квартир для 186 тисяч наших переселенців. Квартири будуть надаватися з ремонтом та мінімальним оснащенням технікою та меблями. Всі квартири будуть у державній власності. Після повернення людей у свої домівки ці квартири надаватимуться людям, які роками стояли у черзі на житло. Працюємо 24/7, щоб всі якнайшвидше могли повернутися додому. Слава Україні!